Безпечно та комфортно для навчання майбутніх митців. У музичній школі номер 2, що у Покровському районі, пройшов огляд ходу ремонтних робіт в укритті, яке розраховано на 75 місць. За рахунок міського бюджету у закладі виконані демонтажні роботи. Укладено керамічною плиткою підлогу, стіни в санітарній кімнаті, виконано ремонт системи теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Встановлено систему вентиляції та пожежної сигналізації. Проведені електромонтажні роботи тощо. Для людей з інвалідністю облаштовано електропідйомник. Ремонту не було дуже давно, тому укриття дуже потребувало ремонту. Ми, що могли, з власними силами зробили. Дякуючи міській владі, кошти виділені на поточний ремонт. 727 тисяч 402 гривні. Проведено багато роботи. Це важливо для дітей, тому що більша кількість дітей зможе відвідувати нашу школу, навчання очно. Тому дякуючи владі, яка потурбувалась про дітей і не забуває про спокій наших дітей і захист. Всього у закладах освіти та культури створено 223 укриття. В усіх сховищах є все необхідне на випадок надзвичайних ситуацій. Крім того, розпочато 3 складні нові проекти – з будівництва підземних шкіл та ремонт 7 підвальних приміщень закладів освіти, під створення найпростіших безпечних місць, де малеча зможе знаходитися під час повітряної тривоги. Ось зараз ми закінчуємо, всередину закінчений ремонт в музичній школі номер 2 Покровського району в укритті. І це також дозволить збільшити кількість дітей, які тут займаються, тому що є бажаючі і є діти, і треба надати можливість нормально займатися. Загалом ми робимо все, щоб навіть за умов війни, навіть за умов того, що у нас по прямій лінія бойового зіткнення знаходиться через Мар'їнське 55 кілометрів, ми робимо все, щоб наші діти могли жити майже нормальним, як для воєнного часу, життя. Ремонт укриття музичної школи номер 2 знаходиться вже на завершальному етапі. Залишились лише оздоблювальні роботи та вивіз будівельного сміття. Місто активно підтримує подібні ініціативи задля того, щоб діти мали можливість безпечно навчатися та розвиватися навіть у такий складний для нашої країни час. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.